Війна, розв'язана Росією в Україні, сколихнула і світ моди. Зірки почали з'являтися на червоних доріжках у синьо-жовтих нарядах. Світові політики одягати на публічні заходи українську вишивку, а відомі бренди створювати колекції з українськими мотивами. Як війна вплинула на хід моди і, власне, українську фешн-індустрію, дивіться далі у сюжеті. На початку вторгнення рік тому українська фешн-індустрія була змушена призупинити свою роботу, але вже за кілька місяців дизайнери змогли адаптуватися до нових умов. Більшість брендів українських, принаймні, які працюють власне на український ринок, зараз роблять якісь такі спортивні костюми, щось в такому дусі. По факту, з точки зору там модельного ряду, ми знов повертаємось до того, що робили під час пандемії, але зрозуміло, що тоді ми просто думали про те, в чому нам комфортно вдома. Зараз ця історія ще більш складніша. Деякі бренди і, зокрема, дизайнери під час війни перебудували власне виробництво для потреб Збройних сил України. Одним з таких є Алі Сауліді. До війни його компанія створювала взуття, у якому ходили світові зірки шоу-бізнесу. Зараз він шиє взуття для бійців полку Азов, каже помічник дизайнера Володимир Грищенко. Алі, так як він дизайнер взуття, він вирішив допомагати в цьому напрямку. Було розроблено модель військового взуття, перша сама. На сьогоднішній день вже UA Defender, перша модель, вже зроблено близько 3000 пар. Перші 150 пар дизайнер разом зі своєю компанією відправили бійцям безкоштовно. А надалі виготовлення взуття фінансується різноманітними фондами та волонтерами. Бійці надають зворотній зв'язок для дизайнера, щоб зробити взуття більш комфортним. Тести були на передовій, хлопці там в багнюці ходили, води по коліна, нога там тиждень тримає, повністю суха нога, це вже перевірено. Воєнно-спортивний стиль у повсякденному одязі став популярним за час війни не лише в Україні, але й за її межами. До того ж, його уособленням став президент Володимир Зеленський. Його світшоти та футболки кольору хакі з патріотичними принтами чи вишивкою, штани карго та кросівки свідомо порушують протокол зустрічей зі світовими лідерами, щоб візуально нагадати всім, що в Україні йде війна. Якби Володимир Зеленський одягнув костюм, то на невербальному рівні йшов би сигнал. Все гаразд, граємо за правилами, у нас теж все за правилами, у світі все цивілізовано. Але ні, у світі не працюють правила цивілізованого, шанобливого співіснування держав. Українці під час війни не лише популяризували воєнно-спортивний стиль одягу і колір хакі у світі, але й навчилися використовувати колір одягу, висловлювати свої емоції на певні рішення світових політиків. Саме так сталося під час затягування Німеччиною рішення про передачу Україні танків «Леопард-2». Тоді українські соцмережі заполонили фото з леопардовим принтом. Люди вдягалися в цей леопардовий принт не тому, що це просто модно і якесь модне видання написало, а власне вкладали в цей принт глибокий сенс. Це показувало, що дух народу незламний і, умовно кажучи, життя продовжується зі сподіванням на близьку перемогу. І, звичайно, цей флешмоб з леопардом – це така нова сторінка в цих флешмобах в історії, коли одяг – це не просто прикрити своє тіло, а висловити позицію. І коли він об'єднує однодумців в різних верствах суспільства, а в різних сферах діяльності, навіть в різних країнах. Спеціально для підтримки українських дизайнерів під час війни було започатковано глобальну ініціативу Support Ukrainian Fashion, у рамках якої наших модельєрів запрошують на різноманітні світові покази. І, зокрема, цього тижня троє українських кутюр'є – Іван Фролов, Ксенія Шнайдер та Юлія Паскаль – презентували свої колекції в рамках Лондонського тижня моди. Олег Вітковський, Дмитро Таненков. Новини «Правда» тут.